Вітаю! Сьогодні покажу вам свої пробники. Чого це так? Того, що я дуже часто роблю таку перевірку, що там в мене є, від чого потрібно збавлятися. І сьогодні я вирішила взяти вас з собою у цю подорож. Підписуйтесь на мене, ставте лайки чи дизлайки. YouTube однаково, чи то лайк, чи то дизлайк, мені ні, але ставте, що хочете. Так. Я буду вставляти світлини сюди наверх, того, що я вам буду демонструвати. Розпочинаю з першої коробці. Ця така коробка жовта, дуже класна від Acqua di Parma. Кожного разу, коли ви щось замовляєте на сайті Acqua di Parma, вам приходить все отак запаковано. Тут у мене блотери, я їх купувала дуже багато, мені здається, десь штук 200 чи 300. І тут, зараз я вам покажу не все, але просто поясню, що це таке. Відкрию одну, просто рандомно відкриваю ось оцю. Що це у нас? Ага. Коротше кажучи, що це таке? Це серветка. Це серветка, яка, знаєте, вона дуже-дуже волога. Це волога серветка, але це не просто там якийсь алкогольний розчин. Там парфум. Там цей парфум, який саме написано отут. Це від бренда Фрагонар. І ці серветки давали як пробники до коли ви там щось купували на фабриці Фрагонар. Насправді, я можу сказати, що дуже багато брендів навіть зараз роблять оце таке. Ну, тобто, мені більш зрозуміліше, якщо у мене є пробник, який я можу взяти та побризкати, а не оце таке. Я зараз вам його розкрию та розповім, як я його використовую, бо я його не використовую як пробник аромату. Ось я його розкриваю. Він дуже класно пахне. Це мій перець, чорний перець, мабуть. І я так думаю, що це чоловічий аромат, ну, в чоловічому напрямку, але я б це сама теж носила. І оце є така серветка у нас. Якщо ви будете дивитися два інших відео, відео англійською та відео італійською, якщо ви не знаєте, я роблю відео на чотирьох мовах, то там інша штука, бо вона просто висохла, два відео і все, і вона висохла. Оце така штука. Вона дуже класно пахне, але що я з нею роблю? Я її просто беру і я її на керамічну тарілочку якусь так кладу і все. І воно пахне як освіжувач повітря у хаті. Ну, тобто, я не знаю, ну просто обмазувати себе, ну, ми так це робимо. Ми оце беремо, ми можемо руки собі намазати, шию, але ж потім, якщо ви щось візьмете, наприклад, їжу, то всі руки у вас у цьому парфумі, і вся їжа теж буде в цьому парфумі, і це дуже, ну, не класно. Ну, коротше, я їх просто використовую. Ось він вже майже-майже сухий. Я їх просто використовую як така штука для того, щоб трішечки запарфумувати хату. Так, і отаких у мене дуже-дуже багато, і я іноді їх ще беру. І можу у сумку вкинути, відкрити у сумку. Так, що в мене тут є? У мене тут є Боди Прованс, тут не з фісташками, з фігами. А, ще один. Тут у мене є два. Оце отакий у мене був відкритий вчора. Ні, не такий, це елегантний чоловік. Ну, коротше кажучи, тут оце всі вони оце такі пакети, і, ну, я не знаю, люди, ну, краще ж зробити, я не знаю, по одному мілілітру просто, і це буде корисніше, і я зможу зрозуміти, ну, краще, чи мені подобається цей аромат, чи ні. Оце у коробці, оці всі штуки у мене мешкають. Далі, у мене ще є одна коробка, я від неї просто вам
показую кришку від цієї коробки. У коробці оце живе. Як бачите, не так багато у мене тут пробників. Я їх вам чи сюди, приколю. Вставлю, коротше. Так, що у мене тут є? Я деякі вирішила не показувати, але чому? Тому що вони такі ж самі. Це є два пробника від Atelier Cologne. Це у нас є Jasmine Angelique, і це у нас є фільтр Ceylon. Так, і у мене ще є два пробника Jasmine Angelique і ще два пробника фільтр Ceylon. Оце я їх вам просто не показую, бо вони у мене є, ось вони у мене тут лежать, але вони просто такі ж. Це туш. Туш від Hourglass Caution Mascara. Оце вони є, і ще там два. Чого вони у мене тут є? Я вам завжди казала, що Atelier Cologne мені подобається. Але є одна велика проблема для мене з Atelier Cologne. Насправді вже дві. Перша – це то, що Atelier Cologne зараз ніде не можна купити, майже ніде. Вони раніше відправляли зі свого офіційного сайту з Франції. Зараз вони з Франції відправляють лише по Франції. А ще 2 роки тому я замовляла і мені це на Фінляндію відсилали без проблем. Ось, це одна така у нас проблема. Інша – це те, що ці аромати не мають стійкості, як на мене. Я знаю, що є багато людей, хто каже, ось вони на мені, вони стійкі. Це може бути, люди, це хімія шкіри, це може бути. На мені, категорично вони не стійкі, тому я їх замовляла лише, коли у мене був або промокод, або були якісь знижки. І чому я собі залишила ось ці два аромати, Jasmine Angelique та фільтр Ceylon. Один – це там чай, класний. А інший – це Jasmine та Angelique. Jasmine я дуже люблю. І це були два аромати, які я хотіла собі замовити. Але очікувала знижок, очікувала промокоди. Так і не замовила, бо бренд не відсилає нічого за кордон. Так вони у мене тут і лежать. Далі, ще два пробника. І два пробника у мене від бренда Elenia. І це бренд, засновниця цього бренда. Я з нею познайомилася, я з нею спілкувалася. До речі, якщо ви не бачили моє відео, де я вам розказувала, як я була в Мілані на Ексанс, це така величезна виставка парфумерії, нішової парфумерії, і саме там я з нею познайомилася. І вона мені подарувала її набір пробників, ми поспілкувалися про парфуми, про це. Ось, і якщо ви не бачили це відео, то я вам його внизу лінкну, і ви можете піти та подивитися, але воно російською мовою. Оці два аромати – це ті два аромати, які мені дуже сподобались з всього, що вона мені дала. Ось, два супер-супер класні. Це Elenia Azur та Elenia White. Оці два. Ще аромати від бренда Memoise. Я теж познайомилась з засновницею цього бренда. Її звуть Холі. І вона з Лондона, і вона теж мені дала набір їх пробників, і у неї дуже-дуже класний бренд, і класні аромати, і дуже яскраві упаковки у цих ароматів, просто супер. І у мене теж два тут залишилися аромати від Memoise, це у мене Castitas, якщо я не помиляю, так, Castitas, і це у мене... Patientia. Castitas та Patientia. Ось вони. І ще у мене є декілька ароматів. Те, що у мене залишилося від BDK. Це у мене
Це у мене Вілла Неролі. Інше у мене Пасесуар. Супер класний аромат, мені дуже сподобався. Грішарнель, Сель Дазур і Грішарнель ще у мене є інтенсивний. Ось, оце і все, що в мене тут мешкає. Якщо ви подивитесь те відео, про яке я вам сказала тільки що, то ви подивитесь, скільки у мене було пробників. Я вийшла з цього, з виставного цього центру в Мілані. Просто ми там були з чоловіком з моїм, і я вийшла з такими пакетами, знаєте, дуже багато всього там і був і промо-матеріал, і всякі пробники, всі-всі-всі. Я наступного року зареєструюсь як контент-креатор. Там можна таке було зробити, я просто не зробила, я не знаю чому. Ось, коротше, далі, що в мене ще є? Ще в мене є отака дуже-дуже класна коробка. І ось отут, у цій коробці, я вам її так поверну, щоб ви її так побачили. Ось, вона з дерева так зроблена, така вона. Буде там фоточка. Тут нас небагато. Насправді тут в мене небагато всього. Розпочинаю з цього. Це у мене така коробка, дуже-дуже класний картон від Penhaligon's. І це у мене була серія Penhaligon's портрети. Але тут у мене не Penhaligon's. Мешкають аромати від Maison Francis Kurkdjian. І тут у мене є дуже багато всього. Тут у мене є Aqua Universalis Forte, і взагалі всі там є Aqua Celestia, Cologne Forte, просто Forte, оці всі, 724, Amiris, я тут бачу, оце у мене, оцей темний, це у мене Oud Satin Mood, потім оце у мене від... Це теж якийсь такий, я не знаю, що це у мене. Gentle Fluidity, потім у мене Grand Soir є. Ну, коротше, оці всі пробники, що у мене залишились від Maison Francis Kurkdjian. Плюс у мене ще є ось такий набір, який я просто відкрила. Я з нього зняла целофан, але я його так і не використовую поки що, бо всі ці пробники у мене там є. Окремо вже початі. Тут у мене це взагалі оцей набір, він існує у чоловічій версії і у жіночій. І 6 з 8 пробників, вони однакові там і там, а у жіночій версії є Amiris Femme, у чоловічій Amiris Homme. І потім ще один аромат à la rose. Алярос жіночий або алярос чоловічий. Все інше, все таке ж саме. Тут у нас є Amiris, алярос 724, Gentle Fluidity є Gold, є Silver, Petit Matin, Grand Soir і є ще Baccarat Rouge, але 540. Мені більше подобається 540 екстракт, версія в екстракті. Оце те, що в мене є тут з цих з Maison Francis Kurkdjian, оці два. І ще у мене є невеличкий набір від Parfum de Marly. Ось він так виглядає, оця така штука. І тут всі оці пробники. І тут у мене є Делина. Оріана, Сафанад, Меліора, Касілі, Аталія, і ще є Ля Розе від Деліна. І ще у мене є один пробник Валая, тут просто як пробник, окремий пробник. Ось, оце ми закінчили з наборами, у мене їх не так багато. І ми переходимо на оці пробники, які у мене в таких... коробочках. Їх теж небагато. Тут у нас є Birkholz First Spring. Оцей бренд. Я теж познайомилась з засновницею цього бренду, також на Exxans. І вона мені дала декілька пробників. Я
величезну частину цих пробників, що в мене було, якщо ви подивитесь те відео, то ви побачите, скільки у мене там всього було. Я їх просто віддала, бо, знаєте, були такі пробники, які, ну, я просто знаю, що я їх не буду ніколи використовувати, бо там чи не мої ноти, чи, ну, що з того, що я буду використовувати цей бренд, який, наприклад, мені дуже складно його купити, наприклад, у них немає інтернет-магазину, а у мене немає магазину фізичного, який би цей бренд мав в асортименті. Ну, тобто, таке от, знаєте. Коротше, оцей Бірхольц мені дуже-дуже сподобалось, і дуже класні флакони у них, там просто вони такі прям манюні, такі суперові. Оцей аромат від Obigan, і цей аромат Pivon Sauvran. Дуже класна півонія повинна була бути. Але ні, тут мені здається, що тут більше троянди, ніж півонії. Ну, тут непогано, і півонія теж тут є, але тут більше тут троянди. Ось він, ось такий, тобто я його тестувала. І якщо я не помиляюсь, оцей пробник, він був або останній, або там ще один. Ні, останній він був, і цей аромат ось якраз тоді його і презентували. Тобто це на той період у мене це була така ексклюзивна версія. Далі. Green Water від Jacques Fass. Jacques Fass – це самий той Jacques Fass, який зробив Еліпс. Зелена вода, ну тут такий, знаєте, насправді зелений парфум, класний, мені дуже сподобався. Потім Jupilo Roma, Nuit Charnel, дуже класний аромат, мені сподобався. Я собі залишила один пробник, якщо я не помиляюся, то в мене ще були пробники, але я теж від них здихалася. Так, ну, здихалися. Це були нормальні пробники, класні, але якщо це не моє, то навіщо їх мені тримати, я не знаю. Що у нас тут є за ноти? Зелені ноти, уд, petit grain, тубероза, солені ноти, солоні, жасмін, пачулі, білий мускус і амбровий ліс. І оце ще один пробник, і це у нас AC Strikes The Notes, і він називається Софія. Таких у мене два було, Софія і щось, якась Анжелік, щось таке. Ось, дуже класні аромати, і дуже класний стенд був у тому відео, про яке я вам ще декілька разів скажу, я ставила фото якраз того стенда, і такі дуже-дуже класні, цікаві кольорові флакони там у цього бренда. Так, далі, що хочу ще сказати вам, що в мене тут є? У мене тут є 5 пробників, чи в мене 5? Так, 5 пробників від Sisley. Це, ну, здебільшого, ну, така, знаєте, оновлена серія, бо в них же ж ці аромати вже були, але вони їм зробили ребрендинг, вони їх зробили, ну, під іншим ім'ям і випустили оці аромати. У мене є Ілія, оцей аромат, потім, хто ж тут ще, у мене Арія, потім Ікар, потім ще два, я їх сюди кладу, Убер та Іза. Ну, на Іза, тут написано, що це Іза, але я пам'ятаю, що я дивилася інтерв'ю з засновницею цього бренду, і вона казала, що це не Іза, це Іжа. Ось, потім у мене ще є два аромати від Parfum de Rosine.
У них був дуже-дуже класний стенд, дуже цікавий, дуже такий, знаєте, мальовничий, якийсь такий флакончики, такі класні-класні. Ось у мене два аромати. Один мені дуже подобається, я про нього розповідала в відео про троянди. І це у нас Zest of Rose. Там така, знаєте, троянда, але вона така зелена, цитрусова троянда. І тут. Я перепрошую, люди, щось, знаєте, у мене є такі дні, коли я не можу розмовляти, просто не на якої мові, просто у мене якийсь кретинизм. Оце один з таких днів. І все ж добре, все нормально, але, знаєте, я якось, ну, не знаю, перепрошую. Так, магнолія де розін, тобто тут у нас є магнолія, тут у нас є есенція цитруса, чорна смородина, фрезія, есенція магнолії, есенція троянди, піон, білий мускус та не колокольчик він, ландиш, конвалія, ні, конвалія чи бузок, люди, бузок, мабуть, чи конвалія, скажіть мені, будь ласка, чи це бузок чи конвалія. Коротше, я ж кажу кретинізм. Але оцей з точки зору саме троянди, він дуже-дуже такий кріпкий, дуже кріпкий, і він такий дуже прям зовсім. Оцей зест, він краще. Але ну, це дуже-дуже странно, бо в цьому в магнолії теж є цитруси, але тут щось таке. Намішано щось таке. І оце останній у мене беч цих ароматів, у мене інших пробників у мене нема. Я його вже не буду доставати, я бачу, що там впало. Там впав аромат, іди сюди, ладно. Від, це у мене, я перепрошую, одну хвилинку. Я зараз вам розкажу одну таку річ, вона просто ніяк не пов'язана з тим, що, про що ми кажемо. З дитинства у мене така була, знаєте, манія доставати все пальцями ніг. І у мене це дуже добре виходить, але я зараз у шкарпетках. І для цього потрібні ноги голі. Ось, коротше, оце, так що мені прийшлося туди під стіл залізати. Це у нас Рансе, і це у нас Рю до Солей. Це не дуже яскравий аромат, але він мені дуже подобається. Чим? Тим, що він цитрусовий, ароматичний, дуже-дуже класний. І, до речі, я багато, ну, багато часу, десь хвилин 20 я десь провела у стенда Рансе на Ексанс і познайомилась з тими двома жіночками, які там були від цього бренду. Ми з ними поспілкувалися, вони дали пробники мені. Ну, коротше, дуже був класний такий стенд, знаєте, такий, знаєте, на кшталт чогось такого королівського будуару, щось таке. Далі, що у мене тут є? Allegro con Brio, Calais Fragrance d'Autore. Це, мабуть, їх найбільш такий, знаєте, знаковий аромат. У мене їх декілька було, цих ароматів, але ось це єдине, що у мене залишився. Потім у мене є Валая від Parfum de Marly. Про це я вам розкажу трішечки пізніше. Два аромати. Один від Монталь у мене Pure Love є. А інший від Мансера Amore Cafe. Якщо ви не подивилися це відео, то воно вже вийшло. Підіть та подивіться, він класний. Потім аромат від Miller Eberto, який називається зелений. Він так і називається. Це не я придумала. Це не я вигадала. Далі. Оцей аромат мені теж дуже-дуже сподобався. І стенд був такий, знаєте, класний-класний. Він називається Citrella і від бренда Lucertola Blu Capri. Такий, знаєте, прям відпочинок.
море, капрі. Ось він так зроблений, і це. І ви знаєте, я його так дуже класно носила. Це цитрусовий, ароматичний і трішечки такий, знаєте, морський такий запах, дуже класний. Два аромати у мене залишилось. Один від лабораторії Olfattivo. І це у них якась там була колекція їх лімітована, мені здається, з Жан-Клод Еліна. Так, Жан-Клод Еліна. І це колекція подорож по Італії лімон. Тобто це просто про лімон. Це супер класний лімонний запах. Мені він дуже сподобався. Знаєте, такий прям лімон-лімон. Він не солодкий, він прям такий лімоністий, супер класний, кислий. Вау! І ще один бренд. У цих брендів, у цього у Maison Tahite та у лабораторії Olfattivo у них був один стенд. Тобто я думаю, що вони десь такі, знаєте, поріднені. Це така родина, одна родина ароматів, брендів. І у мене Velvet Coffee. Як мені подобається естетика цього пробника. Тобто це він такий трішечки такий матовий, колір сам такий. Я обожнюю лаки для нігтів от такого кольору. Сам аромат, я не можу сказати, що мені він дуже подобається. Тут є кава, але тут якась така кава, яка мені не дуже подобається. Тобто не така, не кавова кава. Що у нас тут є? Тут у нас є бензоїн, кардамон, какао, кедр, кава, кавова, акорд кави, акорд іріса, морква, сандал, мускус, шкіра, пачулі, вітівер, ваніль. Оце все, що тут у нас є, але ну щось тут таке, знаєте, може кава та ваніль, щось таке, щось не знаю. Щось мені цей аромат не подобається. Я вже думаю, я від нього здихаюся. Але знаєте, я робила це кожне відео, і в кожному відео я його пшикала. І я думаю, що там не дуже багато залишилося. Тобто я його просто пущу як у повітря в кімнаті. Ось, і залишився у мене останній пробник, і цей пробник, який називається Панетоне. Панетоне, якщо ви не знаєте, це такий, знаєте, традиційний різдвяний пиріг. Ну, це такий, він як Пасха наша на Великдень. Але ну так, да. Вона дуже-дуже схожа. Дуже схожа. Трішечки в Італії може бути ну, різними. Тобто там цукати там можуть бути, а може взагалі нічого немає. Просто таке тісто дуже класне, здобне, смачне. Іноді бувають не панеттоне, а пандоро, вони більш такі довгі. Я поставлю вам світлини. Вони більш такі довгі, і вони іноді теж бувають без нічого, а бувають, наприклад, з шоколадом, з якимось там кремом, з фісташками. Ось. І оця річ, вона насправді вона пахне як панеттоне, люди. Тут у нас що? Тут у нас апельсин, гіркий апельсин, мандарин, імбір, знову морква, ром. Потім у нас ваніль. Ну, це насправді такий, як такий, знаєте, десерт. Дуже-дуже класний аромат. Дуже реалістичний аромат. Майже занадто реалістично пахне, як панеттоне. Дуже-дуже класний. Ось. Оце і все, що у мене є з пробників. І взагалі я до пробників ставлюсь, знаєте, дуже як до такого, до товару, який у мене просто
уходить за секунду. Бо коли я беру один пробник, наприклад, я обираю щось, в чому я хочу вийти, я пшикаюсь вдома, вдома я напшикалась і виходжу. Я завжди беру цей пробник з собою. І наприкінці вечора я можу сказати, що цього пробника вже нема, бо я оновляю ще декілька разів те, як я пахну, і все. І тут, знаєте, тут мілілітр півтора. Не більше, і цього аромату немає. Тобто один пробник на один день. Отак, у мене так. Все, якщо вам щось сподобалось, то пишіть мені. Якщо вам, зокрема, якась там назва якогось пробника вам дуже цікаво, пишіть, я вам буду відповідати. Якщо вам хочеться, щоб я зробила, наприклад, відео про, я не знаю, там топ-3 Парфам де Марлі чи щось таке, теж пишіть мені, будь ласочка. Буду дивитися, що можна зробити. Я вам бажаю доброго дня. Цілую з вами, побачимось наступного. Я не знаю, коли це відео вийде, чи у середу, чи у неділю, не знаю. Якщо у середу, то побачимось у неділю. Якщо у неділю, побачимось наступного тижня. Па-па!